Так, ну що, поки Наталя займається фітнесом з Катериною Согою, ми переходимо до новин з пауерліфтингу. Наприкінці минулого року відбувся чемпіонат світу з пауерліфтингу, на якому житомирянин Богдан Костянчук виборов перше місце і таким чином повторив своє досягнення 2012 року. Детальніше, власне, про те, як це відбулося, будемо говорити з героєм сюжету. Вітаю. Доброго ранку. Богдане, де, власне, проходив чемпіонат? Чемпіонат у цьому році проходив у Києві і зібрав більше 20 країн світу. Приїжджали навіть із Америки, із Чилі. Тобто людей було дуже багато. Я виступав у різних федераціях, але це саме наймасштабніша федерація, яка за останні роки проводила на території України змагання. І як вона називається? УПЦ – Ukrainian Powerlifting Committee. Ось, засновник – це американець, але тут представник і президент федерації – це Богдан Воробєй із Києва. Угу. Власне, ось два чемпіонати. Один у 2012 році, так? Тоді вперше переміг. Так. Наскільки я знаю, потім була травма, власне, з чим була певна пауза, і ось повернувся. По відчуттям, тоді була перемога вперше, тут ти вже повернувся таким, вже вдруге ти вже йшов такий досвідчений. По відчуттям, от яка перемога важче далася? Перша перемога, я до неї йшов конкретно і ціленаправлено. Готувався, напевно, десь років три. Ось, і тоді були мої максимальні показники, тоді я пожав 140 кілограмів, це виконав нормативом міжнародного майстра спорту. Ось, і тоді було досить тяжко, велика конкуренція. У цьому році я просто готувався чисто для себе. Показник досить непогано виріс, і я вирішив все-таки, я в початку літа виступав на чемпіонаті України, побачив, що, в принципі, я можу щось знову виступити, якийсь результат гарний показати. І буквально в останній день прийому заявок я все-таки ризикнув і подав заявку на чемпіонат світу. І за що не пожалів. Результати трошки менше були, але все одно я цього вистачило, щоб перемогти. Ну, враховуючи, що тоді готувався так, дуже цілеспрямовано, а тут більше так просто. Це було непросто. Теж останніх 2-3 роки конкретно займався жимом, і мені дуже подобається ця вправа. І так поступово я підвів свій непоганий результат і вирішив виступити. Але ж ще одна цікава обставина. Якщо порівняти 2012 рік, тоді ви ще були, якщо не студентом таким, недавно випустився з університету, холостим, багато відносно вільного часу його не буває, так? І, власне, зараз же одружений, є робота, яка забирає багато часу. Та крім всього, ви ще й знаходите час, ви займаєтеся легкою атлетикою, активно бігаєте. Бігаєте, причому теж почали здобувати результати. Як це все поєднується і як взагалі поєднати важку атлетику і легку атлетику? Це ж так, це енергія. Це складно, але я собі построю такий графік, на який я відновлююсь і до тяжких тренувань в залі, тобто великими вагою, і заодно і бігаю. Тобто ми через день бігаємо, через день я займаюся пауерліфтингом. Ось. І я сильно не перенапрягаюсь. Ну, в принципі, я не знаю, для новачків, скоріше всього, це будуть якісь великі цифри, але для бігунів це маленькі цифри. Ми бігаємо в районі 10 кілометрів. Іноді виступаю на змаганнях. В тому році я два рази на півмарафон пробігав. Ось. Так як для першого разу, то, в принципі, досить непоганий результат за час 44. Ось. До перемог ще дуже далеко. Я навіть
досі не знаю, чи взагалі я буду планувати перемог, але мені досить сподобався сам процес. Це ми постійно міняємо місце дислокації, постійно їздимо по всій Україні. Це досить гарна команда, яка мені допомагає. Це Family Run Club, з якими я вже бігаю більше одного року. І завдяки професіоналам, які там преподають, то досягають всі, хто там були у нашій команді, всі нереальні, ну, класні результати досягли. Для того, щоб досягти такі результати, так, по-перше, поєднуйте два типи навантажень. Ще має місце бути харчування, здорове харчування, так? Обов'язково. Яке значення харчування, яке воно має бути? Відрізняється якось харчування для того, хто займається важкою атлетикою і легкою атлетикою? В принципі, будь-якому спортсмену потрібен білок. Тобто білок, неважно який вид спорту, але повишена кількість. Ось, але перед самими, наприклад, тренуваннями, то перед бігом ми десь за години-півтори вживаємо складні вуглеводи. Ось, це макарони, це гречка, рис і так далі, для того, щоб нас тримало на протязі певного періоду часу, у нас вистачало енергії. Перед залом теж, в принципі, необхідно, але там таких уже дуже обов'язкових немає причин, щоб приймати вуглеводи. Навіть деякі йдуть в зал на голодний шлунок і досить непогано виступають. Обов'язково після цього поїсти, так, але в принципі я досить часто і на голодний шлунок займаюся. Це, в принципі, нормально. Зараз от зима, зараз бігаєте? Так, звичайно, будь-який мороз і під час бігу виділяється багато енергії. Не потрібно тепло одягатися, тому що просто мокрий і на холоді це навпаки буде в мінус. Тому під низ якісь термофутболочка, наверх лижна курточка, просто щоб не продувало вітром. І ми бігаємо, взагалі цієї температури мінусової майже не відчувається. Одне, що вже при великих морозах від мінус 15, ми накладаємо наверх або балаклаву, або якийсь шарфік, щоб напряму не дихати морозним повітрям. Ось і все. До речі, про результати пауерліфтерів в Житомирі, ми чуємо багато часу. Чи займаються дівчата пауерліфтингом? Які результати у житомирянок? Можливо, ви знаєте? Так, багато дівчат є. Руслана із екстриму у нас виступає як по багатоповторному жиму, так і на один раз вона в цій федерації в цьому році не виступала, але результати досить значні. Ну і не тільки у Руслани, тобто багато дівчат у нас займається пауерліфтингом. Спорт і здоровий спосіб життя – це слова-синоніми? Чи це трошки різні поняття? З однієї сторони так, але коли доходиш вже до границі якоїсь, там де потрібна максимальна вага, можливо, якийсь є ризик травм, є. Ось. Але, тим не менше, здорове харчування обов'язково. І, в принципі, ці травми бувають незначні, вони досить швидко заліковуються. І, в общем, виходить, що спортсмени дійсно займаються здоровим образом життя. Роль сну для спортсмена? Величезна роль сну. У мене маленька дитина, коли родилася, перший рік я намагався кожного місяця, почну, але один-два ночі безсонна, і це взагалі результати падають, ніякого сенсу немає, тому обов'язково приблизно хоча б 8 годин потрібно поспати. Якщо менше, просто результати будуть падати. Скільки б ви не харчувалися, якби ви гарно не займалися спортом, без сну ніяк. Якщо нерегулярний сон, але от є людина, вона пішла, наприклад, на роботу, там ще ненормована робота, але людина поставила собі за ціль, тобто вона потім ще йде, додатково перенавантажується, вона може собі таким чином навіть нашкодити, так?
скажімо так, не займатися – це буде гірший варіант. Хай краще вона там трошечки позаймається, себе в тонусі буде ну, гарно відчувати. Так, без сна мегавеликих результатів не добитися, але це все-таки, я ж кажу, краще, ніж взагалі не займатися. Хай вже хай буде так, хоч не виспано, але позайматися. Так, що ж, окей. Ну і в нас є така традиційна рубрика «Слово дня». Ми нашим гостям задаємо слово іноземною мовою і пропонуємо відгадати. Сьогодні ми відгадуємо слова польською. Почнемо з простого. Таксувка. Напевно, щось з таксі зв'язано. Таксі, так. Таксі. Теж пов'язано з цим, але тут трошки вже складніше. Пшистаник. Це, напевно, якась людина, але з чим вона зв'язана, не знаю. Ні, це зупинка. Наприклад, пшистаник автобусовий. Ну, і далі таке цікаве слово – склеп. Склеп? Могила? Да, ні, магазин. А, магазин. Ну що ж, дякую, що завітали до нас. Нагадаю, гостем студії був двократний чемпіон світу з пауерліфтингу Богдан Косянчук.